Потім нас розпустили, бо не видно було тримати сотні. Немає де скривати. Кажуть, йдіть, хлопці, додому. Я прийшов додому. За дві неділи я вже сиджу. Але вдало мені ще з району втікнути раз. Втік я, добре. Недовго теж побув, то він зараз продали. Посадили другий раз. Другий раз я сидів тут в КПЗ. 2 чи 3 місяці сидів в КПЗ, кинувши тифус. І нас забрали 30 чоловік. Тут загали, там був, де ксьонц польський жив, там були та лікарні, типусна лікарня, там нас тримали. Обкружили тобі від кечу, ну, стояли, ти так приходили, там ті стрибки, ті. Люди лежали в температурі 40, а воно скаче по тим, лишко на лишко, така бандера, йой, таке було. Я після цього, я вже, тифус мені той. І температура впустила. Я щорано став, пішов там до туалету, до туалету, до тазика. І вже не став мені. Ставши тромбофлебіт, нога посиділа. Я вже мене піднесли, положили на лишку. Я міг тільки так був порушити, як все що. Болі страшні. Тим стали колоти якісь уколи пантампон, не пам'ятаю, червоні такі давали мені, як дуже біль. І всі походили, позабирали всіх назад, лишився я сам один. Ще коли в мене стояв десь 2 неділі стрибок, а решту не боявся, бо я і так би не втік. А юж шпиталь вивезли, а що диво, то кляш, там де то йде, де є за... Ну, колись не в грішної церкви, ну, там був. І мене потім приїхала фіра, мене забрала, я положила його.